Так. Починайте. Ну, у мене було завдання подавати аналогічні дерева на пролозі, на Haskell, на SQL та на імперативній мові. Я вибрав Java. І, ну, почнемо, мабуть, з прологу, бо пролог був, мабуть, найпростіший з них. Ну, майже не зайняло часу. Тобто, ну, зліва можна побачити, як в мене побудовані там мати, батько через одні та дві змінні. Ancestor – це ті, хто вище у дереві, descendant – це ті, хто нижче в дереві, тобто пізніше народилися кровні родичі, сестри, брати і так далі. Тобто на person можна побачити взагалі в мене всі. Тобто я взяв 10 імен і потім побудував через них там різні зв'язки. Можна побачити, наприклад, там мати за одним всі. Давайте трошки детальніше зупинимося на матер з одним. Давайте зробимо трошки більший масштаб. Можна зробити ліворуч? Так, здається. Ось. Так. Ось маже. У нармії маже бінарний предикат. Наприклад, маже унарний предикат. Ну, це що є хоч одна людина. Тобто, це, по-перше, що це ну, жінка, а по-друге, що є хоч одна людина, чиїм батьком, чи як українською мовою, є мати. Чиєю матір'ю є мати. Прошу зробити наступне. 25-й рядочок закоментувати, скопіювати його у 27-й. Додати ще один рядочок. Так. Так. А тут праворуч записати ліву частину 26-го рядочку. Праву частину прибрати і записати замість неї те, що ліворуч стоїть 26-й. Ось це чи взагалі? Ліворуч. Оце частину сюди, так. Да. Знищити ще ППР. А, ну так, можна так. Можна просто так записати, я зрозумів. Так, у нас є визначення крапочку. У нас нічого не змінилося. У нас є визначення, що таке маза, бінарний предикат. І читаємо так, що X є мамою Y, якщо вона є його батьком і жінка. І унарний предикат або властивість. Унарні предикати або унарні відношення називають властивостями. Крапочку вони поставили. Так, так. Так. Це в нас властивість. Матір'ю є унарний властивість. Будь-хто є, відноситься до властивості матір, і має властивість матір, є матір'ю. Якщо існує дитина, це почерк стоїть праворуч. Якщо вона мати, а дитина не має значення. Так. От це зрозуміло просто, наприклад, так, моє рішення. Рядочок, 26 рядочок дивимося. Угу. У нас там ліворуч заголовок процедури. Маза XY. Що ми визначаємо? Предикат, який ми визначаємо. Праворуч, як ми його визначаємо? Там стоїть два виклики. Parent і female. Все нормально, все гаразд. У даному випадку вони комутативні. Комутативні в тому плані, що можна переставити місцями. Female і parent. Написати female раніше. Будемо пробувати. Давайте female перенесемо перед парентом. Я завжди після коми ставлю підпис. Так. Що змінилося? Ну, можна сказати, нічого не змінилося. Результат буде такий самий. Може тільки послідовність виводу результату від Ці та Ігри може змінитися. І то мені так здається, що не зміниться. Може змінитися час виконання програми. Від чого це залежить? Залежить
від того, скільки розв'язків має перший предикат, перший виклик, female x, і скільки розв'язків має parent x, y. А все це залежить не від цього правила, а залежить від нашої бази даних. Рухаємо мажу базу даних, дивимо female. Скільки в нас там їх? Прогортайте перед 11, що ми бачимо? Ось 7. А скільки в нас parent? 6. Female 5, там, з 3 по 7. А там у нас в 26-му male немає. Не, female. З 3 по 7 їх 5. А, 5. 5, а з тих 6. Ось такий предикат буде з точки зору часу працювати ефективніше. Чим більше розв'язків буде знайдено на першому кроці, на перших кроках, тим довше буде працювати програма. А чим менше розв'язків знайдено на перших кроках, тим менше перебирати далі. Ми обмежуємо роботу, яка буде виконатися у майбутньому. На перших місцях треба ставити те, що має менше розв'язків. Це ось така ідея. Про таку ідею, про це, ну, ох, в джерелах не знайдете. Може, десь хтось на форумі про це написав. Так, давайте далі слухаємо. Значить, про мази розібралися у Нарній. Ну, аналогічно з батьком. Тобто, можна переставити. Так. Давай з батьком. Далі, останній хто це? Не останній, 32-34. Це... Як це українською мовою зараз? Можна подивитися у таблицях. Предки. Це предки. Це предки. Давайте поясніть, що це предки, покажіть, як воно працює. Ну, предок – це та людина, яка є батьком людини або батьком батька і так далі рекурсивно. Або матір'ю. Так, тобто. Так. 33-й рядочок вказує, що батько є предком. Ми визначили, що батько є предком. 34-й рядок вказує, що предком є предок батька. Як воно спрацювало, ми тут побачили. Давайте 34-й рядочок скопіюємо у 35-й, додамо ще один рядочок і поставимо там коментар. Зробимо копію і один з них. І будемо спотворювати. Спотворювати буде таким чином. Поміняємо місцями виклики праворуч. Наче нічого не змінилося. А тепер давайте спробуємо виконати. Ну, зрозуміло. Там воно буде грузитися нескінченно. Так. Побачили проблему, що так робити не можна. Повертаємо до нормального запису, а ненормальні залишаємо в коментарі. І ставимо в коментарі, що це мінус, що це не можна так робити. Так. Добре, чудово. Wrong, чудово. Так. Дивимося на 37-39 рядочок. Та аналогічно зараз нащадки, так. Так. Давайте їх обох, обидва цих закоментуємо. Обидва закоментуємо. Так. 38-й скопіюємо заголовок, праву частину. У 40-й сюди. І додамо, що це зворотнє до parent, до нащадків, до предків. Сюди записуємо. Да-да-да-да-да-да-да. Х є нащадком, є Х є нащадком Ігрека, якщо Ігр є предком Х.
Давайте перевіримо, працює чи не працює. Тобто так. Так. Насправді, якщо в нас є пряме відношення, батьківство або нащадок, то ми цим відношенням представили, визначили і зворотнє. Чим одно від іншого відрізняється? Тільки порядком аргументів. Так само, як і в реляційних базах даних, SQL ви почали вивчати, ви зможете зробити селект і поміняти місцями, визначити місцями, які ви хочете бачити в якості результату, той порядок аргументів, який є. У нас є таблиця з двома, реляційна таблиця, аналог реляційної таблиці, з двома атрибутами, і ми можемо ці атрибути виводити в одному порядку чи в іншому. Нам в пам'яті комп'ютера нема сенсу тримати, зберігати обидві таблиці. У нас є завжди можливість вивести відношення або обидва предикати, і прямий, і зворотній, без цього визначення. Давайте подивимося, там у нас було батьківство, дитинство є в нас? З самого початку ми визначали фаза. Дитинства у вас немає. Ми можемо визначити дитинство як... Так само, як і поміняти місцями. Так, давайте далі. Кровні родичі. Так. Кровні родичі визначаються так, як брат-сестра, так? Кровні родичі – це якщо має... Ну, так, якщо, але в більшому сенсі. Тобто, якщо має двох предків або двох нащадків. Це кровні родичі? Якщо має двох предків? Ну так. Я щось не зрозумів. Хто мені щось пояснює? Це кровні родичі. Значить, кровні родичі є ті, які мають спільного предка. Я так розумію. Ну, так, в плані і у X, і у Y є один спільний предок Z. Так. В плані будь-який. А, X, Y має спільного предка. І нащадка також спільного. Ну, можна і так, і так. Ні. Спільний нащадок – це не кровні родичі. Я, наприклад, зі своєю дружиною маю спільного нащадка, у нас є дитина. Але ми не кровні родичі. У нас в крові нема змішання. Тому 44-й, давайте закоментуємо. Всі погоджуються з цим чи ні? Кровні родичі, які мають в крові спільні гени. Ну, звісно, Адам і Єва, десь хтось там зверху давним-давно ці гени були. Десь давні предки наші, вони спільні, мабуть, у всіх нас. Але під розумінням, що таке кровні родичі, ми розуміємо саме таке. Спільний предок, а не спільний нащадок. Це просто близькі родичі, чи як там сказати, чи родина. Це трошки інше поняття. Так. Давайте про систер. У мене до вас питання. У нас там X не дорівнює Y. Ой, я не розумію, що це таке. Поясніть, будь ласка. Ну, що, наприклад, якщо є дві сестри, там, наприклад, у них там ім'я у одної А, а у іншої Б. А не може бути сестрі А. А давайте закоментуємо і виконаємо сестру без цього, без... Так. Давайте виконаємо. І хто там? Давайте одну... Так, що в нас тобто виходить? Виходить, що Анна – сестра Анни. Але це ж одна і та людина. Одна і та ж людина. Так не можна. Не можна бути сестрою саму собі. Повертаємо коментарчик, як було. А краще... Ні, хай буде коментар, буде. Залишаємо коментар, як було, так. А тепер копіюємо X не дорівнює Y і ставимо його на перше місце.
Що тут на так, зараз ми займаємося тим, що ми розглядаємо на прикладі окремі речі, окремі нюанси логічного програмування, до яких ви можете дійти самостійно, але для це будете витрачати багато часу, щоб вам прискорити. Проблем тут немає, тут все просто. Так, X не дорівнює Y. Давайте 48 рядочок додамо порожнім. 48 порожнім. Коментар. Коментарі запишемо відступ так. Not у дужках X дорівнює Y. Крапочка. Так, і будь ласка, після нот приберіть відступ, бо буде помилка. Хоча це в нас коментар, в коментарі можна робити помилки. Це буде синтаксично вірна конструкція, виклик предикату, наприклад. Це насправді записано те, що записано вище. Можливо, там можна поставити одне дорівнює. Хай буде так, подвійне дорівнює. А там можна було поставити одне дорівнює. Хай залишається поки що два дорівнює. Так, давайте спробуємо визначити сестру знову. Питання у тому, чи швидше буде працювати, чим попереднє? Так, я не знаю, що буде. Давайте подивимось. Ну... Виконуйте. А, ну воно взагалі зламалося. А ні, працює. Але помилка чомусь. Я не бачу, де помилка. Ну, що Анна – сестра Анні. Ага. Так, давайте зробимо там одне дорівнює. Ось так. І там, де нот нижче 48, так само. Угу. І тепер давайте виконаємо. Побачили? Знаю, оце нот, трошки воно різне. Нот не дорівнює, з цим не дорівнює. У чому тут справа? Коли ми робимо предикат нот, от зараз 100% записано X не дорівнює Y і нот X дорівнює Y. Оце те саме, що записано в 48-му рядку, першому виклику, і в 47-му, 47-му і 48-му рядку це те саме. Що там, що там. Що таке not x дорівнює y? І чому тут вийшла помилочка? Not x дорівнює y – це приймає значення істину лише тоді, коли x не може дорівнювати y. І навпаки, приймає значення false, коли знайдеться такий X та Y. Звісно, якщо в нас X і Y можуть бути чим завгодно, то X дорівнює Y завжди буде true. Пишемо у ліворуч у інтерпретаторі X дорівнює Y. Просто X дорівнює Y. Без сестер. Без нічого. Mm-hmm. Виконуємо. Це в нас завжди true. Завжди істина. Так. Що в нас буде заперечення true? Хто скаже? Ось я не знаю. True? Заперечення true. False. False. Ось тут 47-й рядок. Перший виклик. X дорівнює. Не дорівнює Y, завжди false. Ось тому звернення зараз sister робимо і бачимо false. Отам зверху воно є. Покажіть мишею. Так. Ось false. Ось чому false. Ось чому не можна поміняти місце, поставити там. Давайте приберемо цей X не дорівнює на першому місці. І тут запишемо
Так. Повертайте те, що було, з одним не дорівнює. Це не має збігатися з X з Y. Виконуємо так. Побачимо, що це те саме, що було з самого початку. Результат буде такий самий, щоб записати недорівнює 2,2. Ні, 2, так, 2Y виконується. Тобто знайшла правильно. Все вірно, так? У Анни є один Анна, чи хто там у нас? Сестра X. Так. Тобто Анна сестра Тому. Анна сестра Тому. Анна сестра тільки одній особі. Так. Значить, ось тут ми розглянули зараз дуже важливе питання, яке часто зустрічається на практиці, і іноді виникають помилочки. Коли ми хочемо не дозволити чомусь з чимось збігатися. Або взагалі, коли ми хочемо використати предикат not. Тут насправді виходить, що не тільки ми можемо, не дозволяється міняти місцями ліворуч, праворуч виклики, а ще й не можна міняти not false. Not false. Те саме, якщо ви спробуєте записати not x дорівнює y. Тільки ви використовуєте not, у вас буде така колізія. Тому що пролог бажає знайти значення змінних, які задовольняють предикат, задовольняють виклик. Якщо там записано not x, y, то x, y він знайти не може. Ми не можемо зробити заперечення, яке нам в точності буде тим запереченням, яке ми розуміємо в булевій алгебрі. Воно трошки інше. Ми заперечили true і отримали false. А там тих true може бути багато. І false можуть бути. Ось приблизно так можна пояснити. Так, давайте далі дивимося. Далі по 51-53? Так, тітка, все просто, син, син по батькові або по матері, так? Там, давайте, зять. Продовжуйте, так. Розповідайте. Ну, тітка, це... Пропускайте те, що вже відомо. В плані, що про тітку і про зять розповісти? Так, значить, далі. Це... хто, невістка? Чи хто там? Ні. Ну, 56-57. Ой, як це українською мовою? Племінниця та племінник. Так, спочатку племінник, а потім племінник. Просто в них має бути хтось з батьків спільний. Ну, так, ви визначили так. Давайте про них скажемо, що можна було визначати так, що або про батько спільний, кожен має батька-батька, які є спільними, то це буде двоюрідна сестра, так? А племінниця, це у когось племінниця, якщо це жінка, і батько, і бабуся чи дідусь є батьком тому, кому вона приходиться племінниця. Можна по-різному визначати. Ви визначили таким чином. Давайте далі. Ну і далі племінник. Але я племінник там це саме симетричне. Так. Тільки чоловіком має бути. Або бразер, або сестер. Uh-huh. Так. Персон. Ну і це далі персона. Це просто утилітні, щоб вивести взагалі всіх. Так, це об'єднання. Це крапочка стоїть у 59-му в кінці, вона читається як об'єднання множин. Люди читають як і. Але там або персоною є чоловіки, або жінки. Але насправді ми можемо природньою мовою сказати, що до персон відносимо і жінок, і чоловіків. Але під цим і розуміємо теоретико множинне об'єднання або логічну зв'язку, або. Хоча кажемо і. Давайте далі. Ну і це все. Так, кровні родичі. Так, у нас тут були підводні камені на привід рекурсії. Предок-предка.
Предком є предок батька, ну або матері. Нащадок, так, або батька, це... або матір. Так, да, це під словом батько, під відношенням батько, ми розуміємо, що туди входить і мати, і батько. Предком є предок батька і кровні родичі. Все. Давайте, ви обіцяли нам сказати, порівняти це з SQL, з кода, з чим там ще, з імперативними і з цими. З Гаскелем. Давайте, це цікаво. Так, давайте. Я спочатку покажу. Це в нас що? Я не бачу. Це в нас імперативна мова. Java, так. На Java. Тут, ну, якщо потрібно, якщо можу збільшити шрифт. Ім'я, гендер, список дітей, мати, батько. Так, і як ви зробили? Батька, мати. Ну, такими ж людьми, тобто такий же клас людини. Да, і, а ви повністю всі відношення, які там були, всі реалізувалися частково? Ну, от я зробив маму, батька, дитину, чиє матір'ю батьком, і одна змінна, тобто чиє цей персон, чиє батьком матір'ю іншої людини, знайти всіх предків, знайти всіх нащадків. Чи є предком, чи є нащадком, чи є кровним родичем. Ну, в мене тут також, як і у пролозі, там, де, ну, тобто помилка, тут оце потрібно закоментувати. Тобто, чи є кровним родичем, знайти сестер. А, не помилка, ви сестер, це не помилка, ви просто не так визначили кровні ну, родичі. Ну, так. Тобто, кровних родичів ще через нащадки визначили. Так, і що ви можете сказати, і ми зараз бачимо, що ви можете сказати на привід цієї реалізації? Ну, звичайно, це складніше, ніж на пролозі, тобто не, ну, довше просто писати, але може через те, що взагалі я там багато писав на Java, в мене це майже часу не зайняло, тобто це було друге по складності з 4 мов, на котрі я писав, і, мабуть, найпростіше для мене, ну, після прологу, пролог дуже простий був. Так, по обсягу зрозуміло, по часу написання, напевно, теж більше. А як, наприклад, розуміння читання цієї програмки? Чи вона лаконічно читається, чи ні? Складніше, ніж пролог, але легше, ніж SQL і Haskell також. Тобто в SQL там складні запити. Так. А, ну, тобто, наприклад, якщо розуміти Java, то тут легше прочитати. Тобто знайти там сестер. Якщо немає матері, тоді і так далі. Тобто доволі легко читається. Так, питання по цій реалізації на Java є чи ні? Давайте далі. Далі SQL, мабуть, по складності був. Ну тут у SQL найскладніше написати просто запити. Там через джойни, ну мені це було складно, наприклад. Найлегше написати тут таблицю, тобто саму. Тобто створюю таблицю, далі легко доволі вставляти, ну, приклади, наприклад. І, тобто, ось в мене така таблиця з 10 елементів я у SQL. Тут, може, не дуже видно, але ось тут вона зліва знизу, я не знаю, як тут краще приблизити. Ну, тобто, ось тут там... Видно достатньо. Так. Так. Що я зробив... у нас, як ви вирішили з предками? Так, зараз. Тобто, в мене, наприклад, предки... Рекурсивно також, ось в мене цей запит, можна, наприклад, а ну ось в мене він вставлений. Тобто, наприклад, можна знайти всіх предків п'ятої людини. П'ятий – це Джим, тобто в нього всі предки – це 6 та 7. Тобто в нього матір 6, батько 7, і далі у них немає вже нікого. Тобто, наприклад, як, якщо... Так, як ви в базі даних представили батьківство? Через ID батька та матері. Ну, я не розумію. Давайте ще детальніше, трошки ну, детальніше. Добре. Поясніть, будь ласка. Так, наприклад, візьмемо там людину, у неї буде ID, тобто це primary key. Так, рекурсивний зв'язочок, те, що ми знаємо, сам з собою, до себе. Вірно? Додали foreign key так. На свій так. Primary key. Так. О! Так. Запам'ятайте, будь ласка, всі присутні, запам'ятайте це. Яким чином представити дерево, гра дерево, який є дерево, в
реляційних базах даних за допомогою потім використовувати SQL. Рекурсивний зв'язок до себе. Додаємо foreign key на всю таблицю. Є питання в когось про цьому, чи щось не зрозуміло? Вам дякую, що ви це зазначили і представили. Так, що ще цікавого можете розповісти про SQL? Ну ось, кажу, що для мене це, мабуть, складніше було, ніж Java, бо тут запити не дуже приємно писати. У Java, там, у багатьох середовищах для написання Java, воно може і підказувати навіть там щось, а тут потрібно, якщо щось там не знаєш, то потрібно шукати багато. Так, дякуємо. Так, і що в нас, про Haskell щось цікаве? Так, Haskell. Ну, Haskell, мабуть, найскладніший був зараз, я тут модифікував. А, ну, здається, нормально. Haskell, мабуть, був найскладніший. Я тут не всі зробив запити. Мені, можна сказати, моє бачення, що мені він найменш приємний був. І задавати не сильно, складніше, так сказати, задавати усі дані, ніж у інших. Може, я просто не знаю, як правильно це робити. Але ми ж пройшли всі курси, тому я... Ось з такими навичками пройшов курс програмування на Haskell. Ну і саме написання програм частіше складніше, бо потрібно робити, наприклад, я робив, ну, в мене зараз тут також в мене не зараз тут. Ну, якщо видно, якщо ні, можу змінити shift. Знову ж таки. Тобто в мене person це знову ж таки ім'я, гендер, матір, батько та діти. І так як матері або батька може не бути, то я їх задав типом maybe, і потім цей maybe дуже багато потрібно де перевіряти. Наприклад, складніше перевіряти, ну от сестри, в мене доволі громісткіше, ніж, наприклад, у Java написано. Так. Значить, увага всім присутнім. Ми зараз насправді розглянули дуже важливі питання, пов'язані з тим, що у вас значно зростає потенційна можливість, потенційна потужність обирати засоби програмування. Ми зараз тільки побачили, де краще, де складніше, де обсяг програми більше, де він менше. Питання до доповідача. Чи відомі вам причини, глибинні причини, чому так відбувається в тому чи іншому варіанті? Чому відрізняється трудомісткість, лаконічність запису у Haskell з тим, що ми бачимо у логічному програмуванні. Чи відомо це, чи ні? Ну, мабуть, я думаю, якщо говорити про Haskell, то він менш предназначений для, наприклад, таблиць даних, мені здається, для датабаз і так далі. І тому складніше робити пошук, якщо він там тим більше на великих даних, для швидшого виконання програм більше і більше тексту потрібно написати. Так, які є питання у вас, у присутніх у всіх? Які питання до мене, до доповідача?